Епіцентр завжди стане у пригоді. Обладнання для індустрії гостинності у повному обсязі та доступному різноманітті. Давайте ще раз. Чому варто прийти за обладнанням для сфери хорика саме в епіцентр? Таймінг, економія часу. Усе необхідне під одним дахом. Кваліфікована жива допомога. Фахівець відділу торговельне обладнання зорієнтує та підкаже вам, а ще допоможе оформити комплексну покупку та доставку. Епіцентр – потужна мережа, яка відповідає за якість товару та послуг своїм ім'ям, тож увесь асортимент тут – це оригінальна продукція, адаптована, сертифікована. Контроль якості, сервісне обслуговування, вигідні цінові пропозиції. Доступність, великий запас товару у наявності, а при потребі під замовлення з гарантією укомплектованості, цілості та термінів. А тепер покажемо, що пропонують у секції торговельного обладнання предметно. Обладнання для ресторанів, механічне та технологічне, начиння для кухні. Електромеханіка, міксери, скиборізки, фритюрниці, м'ясорубки. Теплове обладнання. Печі конвекційні, плити газові, електричні, індукційні, жарочні поверхні. Холодильне обладнання. Столи холодильні та морозильні. Професійне обладнання з нержавіючої сталі. Якість, функціональність, простота та зручність у використанні. Кухонне, барне, столове обладнання та інвентар. Системи презентації та подачі блюд. Обладнання для кейтерингу. Продукція представлених брендів відповідає вимогам щодо норм гігієни та безпеки. Крім довжелезного списку вже названого, пропонується ще й торговельне та виставкове обладнання. Багатофункціональні системи, прилавки, вітрини, торгові стелажі. Складські драбини. Торговельні візки. Урна. Дзеркала, касові бокси. Ну що, мала, вибираємо тобі стелаж? Тобі як цей? Елегантність ліній. Інформативна та масштабна екскурсія у секцію торговельне обладнання. А це ж лише часткова про те, що в епіцентрі можуть придбати шеф-кухарі, ресторатори, готельєри, інші профі або новачки індустрії гостинності.